Мене звати Вікторія Кравцова, я директор компанії Elk Club. Сьогодні ми проведемо розіграш акції за минулий місяць. Акція в нас була з 1 по 30 листопада. Потрібно було зробити замовлення на будь-яку суму. Кожен продукт у замовленні – це дорівнює один білетик на участь в акції. І так, ми розіграємо обігрівач, стульчик для годування дитячий і дитяча палатка. Дуже така крута акція, можна так сказати, що в нас ця акція йшла до Святого Миколая. Якби так, подаруночок під подушечку, можна так назвати. І так, у нас прийняли участь дуже багато учасників, дуже багато партнерів. У нас був дуже гарячий місяць, листопад. В моїй команді закрито два директора. Закрили статус 21% директор компанії. Потім закрити в мене статуси 18%. Дівчатка позаходили, і партнери позаходили на премії. Хто закрив директора, відкриває путівку на двох, на вибір Турція, Єгипет. Ну, загалом дуже крутий був місяць, дуже такий класний, гарячий, дуже суперовий. Тому зараз ми дізнаємося переможця. Також у нас зараз іде акція. Слідкуйте також за нашими спільнотами у Вайбері, за сторінками в соцмережах. У нас постійні акції, у нас на постійній основі. Постійно, тобто у нас кожного дня йдуть акції, плюс йдуть акції вихідного дня. Тому рекомендую постійно слідкувати за новинками, за акціями. Плюс добавлю до цього всього, хто хоче співпрацювати з нами. Можна також писати, пишіть приват вашому консультанту по продукції, він вам надасть детальні інформації по поводу співпраці. У нас дуже вигідні умови, так що можна навіть і співпрацювати, і плюс отримувати додаткові гроші, додатковий дохід, який потім можуть перерости у основний. Да, так як у нас партнери заробляють, сидячи вдома, можна, в принципі, непогано заробляти. Головне бажання. У нас є безкоштовне навчання, де ми всьому навчаємо. Ну і ще повторюся, що у нас акції на постійній основі, як для партнерів, так і для клієнтів компанії. Тому у нас дуже круто, дуже багато учасників, гортаю, не перегортаю. Нас прийняло 809 номерочки. І так, зараз ми розіграємо, давайте розіграємо палатку. І так, усім удачі. Та-да-дам. І це Маслова Наталія виграє палатку дитячу. Вітаю, Наталія. Вітаю з цим виграшом. Чекаю адрес доставки, приватні повідомлення. Крутий подарунок буде малечі під подушечку. Так. І так, далі ми розіграємо стільчик для годування. І так, усім бажаю удачі. І так, та-да-да-дам. І це Лук'янчук Інна. Вітаю, Інна. Ви виграєте стільчик для годування. Дуже крутий подарунок такий під подушечку від Миколайчика. Так, і так, наш такий головний приз, щоб ви не мерзли, щоб могли зігрітися, підігрітися. В нас такий крутий обігрівач з пультом. І так, хто ж нас виграє обігрівач з пультом? Та-да-да-дам! І це Джереловська Тетяна. Вітаю. Усіх вітаю, переможців чекаю
дані у приватні повідомлення. Також слідкуйте за нашими новинками, за нашими акціями. Вітаю ще раз переможців. Чекаю дані по відправці в приват. Всім пока-пока.